Це ринок на вулиці Шептицького в Тернополі. Тернополянин Віталій Процюк каже, купує фрукти для вагітної дружини. Чекайте, я вам дам ще один ключ. Тут вже не одноразово ми купуємо, зовсім не боїмося. Ще йду перевірю його на цього. Ну, зробимо аналіз, чи можна його вживати, чи ні. Хочемо перевірити кавун на... На старинку брали? Так. Лаборантка Олександра Стефанишин перевіряє кавун на вміст нітратів. Натираємо на терці кавун, відважуємо 10 мг і знову заливаємо квастями. Заливаємо, чекаємо 3 хвилинки і будемо зараз міряти. Це прилад нітратомір. Зараз будемо міряти кавун. Бачите, наш прилад показав 28 мг на кілограм при допустимій нормі 60. Так що кавунчик у нас добрий. Я задоволений результатом. Все, будьте здорові. Можна заходити, так? Лабораторія ветсанекспертизи працює з 6:30, розповів завідувач цієї лабораторії Андрій Тарнавський. За його словами, до 12-ї години два лаборанти зробили 85 аналізів на вміст нітратів. Продукція, яка приходить, ми відбираємо проби. Якщо все добре, нема перевищення норм нітратів, продукція допускається в реалізацію. Якщо виявляється завищена кількість вміст нітратів в продукції, ми, звичайно, ту продукцію не допускаємо до реалізації, пишемо акт вибраковки, недопущення в реалізацію, сповіщаємо адміністрацію ринку, і того продавця продукція забирається і вивозиться з базару. На ринку працює 150 підприємців, каже заступник директора цього ринку Василь Собчак. За його словами, 4 контролери щодня перевіряють, чи є у продавців результати лабораторного аналізу фруктів та овочів. Лабораторний висновок. Будь ласка. Коли кожна машина приїжджає, кожен день приходять, скільки привозять тонни, на ту тонну беруть в лабораторію один кавун, провіряють і приносять квитанцію. Через день майже провіряють. Кавун все йде з Херсона, нормальний, лабораторія 32,3 норма, що нема ніяких хімікат, що людина може споживати, ніхто не отравиться. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.